Добрий день, колеги. Я надаю для відкриття нашого науково-методичного семінару декану факультету, доктору мистецтвознавства Майі Володимирівні Гарбузюк. Будь ласка. Дякую, Олександре Анатолійовичу. Шановні колеги, я вітаю вас і як виконуючий обов'язки декана факультету культури і мистецтв, і як представниця кафедри спорідненої з вами театрознавства та акторської майстерності, і як ваш викладач вашої кафедри. Можу тільки дивуватися ентузіазму, наполегливості і незворушності і волі до науково-методичної роботи вашої кафедри і, зокрема, Олександра Анатолійовича. Думаю, що те, що ви почуєте сьогодні, а потім далі в рамках цього міжкафедрального семінару буде відбуватися, це дуже і дуже важливі речі, які нам допомагають бути сучаснішими, бути, як кажуть сьогодні, в тренді. І це наукове, науково-педагогічне, методичне спілкування, воно нас надзвичайно збагачує і дозволяє в цей просто безумний час, в якому ми живемо, зосереджуватися все-таки на роботі. І сьогодні, як на мене, це наш порятунок. Це порятунок для нас, це порятунок для студентів з одного боку, а з іншого боку, я не буду втомлюватися, повторювати, це наш фронт, це наша боротьба за перемогу, за мир, за незалежність, за якісну освіту, яку наші студенти мають здобувати в цей важкий, найважчий за багато століть України час і найважче для нас, як для педагогів. Тому дякую за ці ініціативи, за те, що науково-методична робота триває, вона розвивається незалежно від жодних будь-яких обставин. А на завершення я мушу сказати, бережіть себе, стежте за сигналами повітряної тривоги, але оскільки дистанційний режим, скажімо, цього семінару, то це вже на рішення керівника семінару, доповідача, думаю, ми всі будемо берегти себе і водночас слухати і розвиватись. Дякую. І ще одне фінал, другий фінал, як кажуть в драматургії. Я вас запрошую на продовження міжкафедрального семінару, фактично факультетського. Багато що відбувається спонтанно і на 6 жовтня, тобто менше як за тиждень, я вас запрошую, додатково буде оголошено час, орієнтовно це 12:30, на живу, сподіваюся, на живу зустріч із професором Единбурзького університету Найджелом Осборном, з яким уже познайомилась особисто Олена Литовченко під час свого стажування в Хорватії, рівно ж я. І це людина, яка займається музикою, професор за двома напрямками науковими, він композитор і музикант, але він насамперед фантастична людина, яка працювала через мистецтво в багатьох гарячих точках Європи останніх десятиліть. Тому це просто неймовірна постать, фігура, з якою варто познайомитись, і з якою вашій, зокрема, кафедрі, де є аспірантура, дуже важливо налагодити контакти саме з професором Неджелом, він би міг дистанційно викладати і так далі. Тобто можна буде далі посилювати і розвивати цю наукову співпрацю і викладацьку. Тому це таке попереднє оголошення, будемо стежити за вже остаточними якимись афішами, і тому це вже продовження наступного тижня. Дякую, гарної роботи! Також анонсую наступний наш науково-методичний семінар, який ми традиційно проводимо на початку року. Його буде проводити доцент Луньо Петро Євгенович та асистент Маркевич Софія Любомирівна, які забезпечують курс «Наукові дослідження та академічна доброчесність» якраз щодо питань дотримання академічної доброчесності. Також прошу долучитися всіх студентів, викладачів, аспірантів для того, щоб ще раз активувати у своїй пам'яті ті питання, які ми всі з вами знаємо, але ніколи не грішно ще раз почути, можливо, для того, щоб на майбутньому у написанні наукових текстів не робити якихось некоректних речей і забезпечити себе під час тих питань, які ми сьогодні будемо розглядати. Тобто це буде логічне продовження сьогоднішнього нашого семінару. З вашого дозволу я включаю презентацію і ще раз.
Так, я так зрозумів, що кадр у вас переключається. Ви бачите наше оголошення. Так, і тут це мені буде легше вже розпочати. Перш за все, безперечно, що коли ми говоримо про інтернет-мережу, інтернет-портали, найрізноманітніші системи пошуку, треба розуміти, що наш університет всіляко допомагає викладачам у цій такій, здавалося б, десь простій ситуації. Відповідно, в університеті розроблений цілий ряд нормативних положень, які регламентують і частково, так чи інакше, зазначають обов'язкові позиції, які кожен викладач має у своїй діяльності дотриматися. Безперечно, що є певні правила використання інтернет-мережі Національного університету імені Івана Франка, є положення про електронне навчання, про веб-сторінку факультетів, кафедрів, відповідно, кожного викладача. Ці нормативні документи ви спокійно можете знайти на основній сторінці нашого університету, пролиставши її до самого низу і побачити рубрику «Документи університету», якраз оці всі речі будуть там у вільному доступі. Також щодо електронного навчання, питання, які пов'язані з наповненням електронних курсів, також корпоративних наших скриньок, які дуже допомагають, і я на це буду наголошувати, що вони реально допомагають науковцю у реєстрації цілого ряду профілів, набагато легше реєструватися через корпоративну скриньку, бо наш університет заключив цілий ряд міжнародних договорів, які дозволяють нам безкоштовно бути учасниками наукової спільноти всього світу. Основні сторінки, про які я вже говорив, це безперечно сайт факультету кафедри. І тут ви теж їх через основну сторінку університету можете спокійно знайти покликання на сторінку факультету і відповідно на сторінку кафедри. Я більше всього з вашого дозволу буду акцентувати увагу саме на персональній сторінці викладача-аспіранта. З етичних норм я буду використовувати тільки інформацію, якою свої сторінки, не рекламую себе, але без дозволу того чи іншого науковця використовувати його інформаційну або особисту інформацію я не маю права. Тобто, згідно використання персональних даних, я буду використовувати тільки ті профілі, на які маю особистий дозвіл. Ну, в даному випадку я буду використовувати свій профіль. Основна сторінка викладача-аспіранта, яка є в нас на сторінці кафедри, має цілий ряд рубрик, які є обов'язковими, які є важливими і які допомагають у майбутньому нашим пошуковим системам ідентифікувати себе. Це безперечно, що персональна сторінка. Ця персональна сторінка повинна містити посаду, науковий ступінь, якщо є вчене звання, якраз ця корпоративна скринька, адреса, яка вам створить, якщо перший курс аспіранти вам ще не створили, протягом тижня-двох вас будуть створені ці корпоративні адреси. У кожного викладача так само є ця корпоративна скринька. В нас на даному випадку вся кафедра забезпечена корпоративними емейлами. Буквально ще один викладач, який цього року прийнятий на роботу, якраз активує собі цю корпоративну скриньку. Активувати її досить легко. Якщо, не дай Боже, сталося так, що ви загубили пароль або вона є неактуальна, якщо вернетеся якраз вертаюся знову ж таки до покликання корпоративна пошта. За цим покликанням є координати центру, які допомагає відновити доступ до корпоративної скриньки. Цього року в мене була така ситуація, що я мусив відновлювати тричі цю корпоративну скриньку. Це було пов'язано з тим, що прийшлося замінити комп'ютерне обладнання, і відповідно всі налаштування, які були, в мене змінилися. В результаті тричі писав у центр обслуговування, і тричі мені відновлювали пароль, і спокійно
ми тут не нервуючись, я все-таки вдалося собі за третім разом відновити. Знаю, що цілий ряд викладачів, аспірантів, які в тих чи інших ситуаціях змушені були переїхати за кордон, теж спокійно могли відновити вже зі своїх носіїв за кордоном свої електронні скриньки. Також наша сторінка викладача може мати цілий ряд рубрик, які допомагають науковцю або нашим колегам краще ознайомитися з вами як людьми, які досягають певного наукового рівня. Це так звані веб-сторінки викладача, вони можуть бути у різному, це і блог якийсь, якщо викладач веде освітній блог, це і YouTube-канал, якщо у вашому випадку є. Я трошки пізніше буду більш детально зупинятися на кожній із цих рубрик. Також профіль Google Scholar, профіль ідентифікатор автора наукових статей ОРСІТ, профіль Web of Science, якщо у вас є публікації, також профіль Scopus, профіль Індекс Коперникус. Це все, якщо у вас є оці високорейтингові публікації, вони так само можуть бути вже зазначені у вас на сторінці. Профіль Академії, яка ми зупинимося більш детально на неї, і ще дві соціальні мережі, які використовує університет, який активно представлений на цих соціальних мережах. Це сторінка Фейсбук і сторінка LinkedIn. Також прошу звернути увагу, що все-таки є певна професійна етика, і якщо ви ведете у ці соціальні мережі, ну, в тому даному випадку Facebook, то ми повинні розуміти, що ми, як люди, представляємо вищий навчальний заклад, і якщо ця сторінка є дуже особиста, то в такому випадку не треба подавати покликання на свій особистий профіль, який ви використовуєте тільки для особистого життя. Якщо ваша соціальна мережа поєднана з вашою науковою діяльністю, то тоді це буде коректно подати інформацію, щоб з вами можна було сконтактувати через месенджер і через будь-які інші пошукові системи. Для сторінки викладача обов'язковим є вимогою згідно положення про інтернет-ресурс, інтернет-портал, це зазначити інформацію, серед яких наукові інтереси викладача, курси, які забезпечує викладач, публікації, біографія і методичні матеріали. Додатково можуть бути розміщені ще інформація про проєкти, які здійснює той чи інший науковець. Ну і безперечно, що є нагороди, відзнаки, то чому ці нагороди, відзнаки не поділитися на вашій методичні, на вашій сторінці. Щодо забезпечення курсів, то як адміністратор в даному випадку сторінки кафедри, курси прикріпляються до викладача, автоматично щороку оновлюються відповідно до вашого навантаження, відповідно до робочих планів, навчальних планів від кожного курсу до кожного семестру. І до вашої сторінки прикріпляється та чи інша дисципліна, навчання якої ви забезпечуєте. На початку року завжди акцентую увагу, передивіться наповнення навчального курсу щодо актуальності інформації на вашому курсі. Цю інформацію, яку ви хочете оновити на своєму курсі, ви надсилаєте на електронну адресу адміністратору, в даному випадку мені, і я автоматично буду її досить швидко і оперативно по можливості вносити саме для вашого інтернет-наповнення навчальної дисципліни. Яка інформація має бути у навчальній дисципліні? Мета, завдання, основні положення цієї дисципліни, огляд літератури. І звертаємо увагу, що на вашій навчальному курсі обов'язково має бути актуальний силабус. Можливо, доповнити навчальною програмою, можна доповнити засобами діагностики, переліку питань, які виносяться на залік, на екзамен, переліком модульних завдань. Ну і також треба звернути увагу на те, що до кожного навчального курсу
бажано, дуже бажано розробити певні методичні рекомендації, які допомагають, особливо даний час дистанційної форми навчання або змішаної форми навчання, для заочної форми, то повністю дистанційної форми навчання, методичні рекомендації до виконання завдань для полегшення роботи і освоєння навчальним курсом. Ця інформація має бути актуальна на початок навчального року і відповідно до всього навчального року. Якщо в процесі навчального року у вас змінюється якась інформація, ми так само можемо її оперативно поновити на інтернет-сторінці курсу. Це щодо наповнення курсу, але наш семінар більше присвячується викладачу і аспіранту як науковцю, тому буду більше зупинятися на тих питаннях. Які ще використовуються в нас програми для полегшення, навіть не боюся сказати, полегшення роботи викладача, це так званий електронний журнал успішності студентів, де система деканат відповідно формує всі відомості, і це набагато спростило цю бюрократичну писанину журналів, оцінок успішності. Система ця цікава тим і унікальна, що відразу викладач бачить весь курс, відразу викладач бачить поточну успішність, скільки балів студентів набирає протягом семестру. Не треба сидіти з калькулятором вираховувати ці бали. Викладач може помітити практичні, модульні, самостійні, індивідуальні заняття. У рубриці позначити, за що виставлена та чи інша кількість балів. Для викладача це зручно, бо немає певної паперової роботи. Ця система зручна для студента, бо через свою корпоративну скриньку кожен студент має доступ до електронного порталу, де до кожної своєї дисципліни він бачить свій навчальний план і відразу може проаналізувати, після кожного семінару, як його оцінили. Бо інколи, знаєте, дуже активний семінар або якийсь там практичне заняття, і викладач каже, ваші оцінки я представлю вже в електронній системі, бо треба бігти на наступне заняття. У мене інколи такі ситуації трапляються, і я вас по завершенню, відпустивши студентів, можу спокійно собі в електронному журналі виставити підсумок роботи студентів на тому чи іншому занятті. Вони, безперечно, вже бачать свої результати у кожен у своєму електронному кабінеті. Третє питання, яке система деканат, моніториться відповідно адміністрацією деканату і методичний центр деканату відразу бачить, хто студентів прогулює заняття, хто студентів успішно навчається. І коли формуються підсумкові семестрові оцінки, ця система автоматично виводиться вже по всіх курсах для кожної, по всіх навчальних курсах для кожної академічної групи. Ну і безперечно, що ми, як викладачі, це забезпечуємо систему Moodle, яка теж є в нас в університеті, через, як я вже показував на попередньому слайді, ми можемо зареєструвати через корпоративну скриньку досить легко і спокійно свої навчальні курси і їх забезпечувати методичними матеріалами, які полегшують студенту в разі тої чи іншої ситуації, коли він був неприсутній на занятті, освоїти лекційний матеріал, підготувати практичні заняття. І вам, як викладачу, буде набагато простіше перевіряти роботи, які ви будете отримувати в системі Moodle. Ваш емейл не буде розвалюватися через кількість тих практичних завдань, які вам надсилають студенти. Це вже з практичної точки зору забезпечення навчальних дисциплін. Вертаюся до наукових баз викладача, науковця, аспіранта, науковця. Як я вже говорив, це електронна веб-сторінка, яку веде викладач. В даному випадку минулого року був започаткований семінар «Мистецтво війна ми»,
ми прочитали, організовано було Львівським університетом, факультетом культури і мистецтв, це понад 20 лекцій провідних фахівців хореографічного мистецтва України і за кордону. У нас були представники Грузії, Молдавії. Ці лекції є всі записані і, в принципі, слугують методичним матеріалом, науковим матеріалом і розміщені на офіційному сайті YouTube. Безперечно, що цей сайт є офіційний, ліцензований, і у своїх наукових пошуках ми можемо робити покликання в статті на ту чи іншу інформацію, отриману, наприклад, з лекції провідного діяча хореографічного мистецтва України чи світу. Цей канал є у відкритому доступі, через покликання, через мою сторіночку ви можете переглянути їх. І тепер буду більш детально зупинятися на інших профілях, які от в даному переліку є зазначені. Профіль Google Академія, ми інколи називаємо Google Scholar, це пошукова система, яка започаткована компанією Google, некомерційна пошукова система, бібліографічними даними, публікаціями тих чи інших науковців. Ця система дуже зручна буде для молодих науковців, зареєструвавшись і зробивши в цій системі певні реєстраційні умови, ви можете зробити налаштування, отримувати інформацію з поступанням нових публікацій на ту чи на то чи інше ключове слово. Тобто ви займаєте в даному випадку наша кафедра, спеціальності, які ми забезпечуємо, це 024 хореографія. У своїх сторінці в пошуку ви позазначаєте ключові слова, які для вас будуть важливі. Моя рекомендація – включати слова відповідно до спеціальності, освітній процес, який ви забезпечуєте. Якщо ви викладач-предметник, ну, наприклад, викладач іноземної мови, то, безперечно, вам немає сенсу включати тут слово «хореографія». Якщо ви викладач, який забезпечує освітню програму «хореографія», і забезпечуєте навчальний процес саме на кафедрі хореографія, то логічно, щоб у вас було ключове слово «хореографія». Не є, напевно, логічним, коли ви пишете там дуже таке методика викладання хореографії, історія хореографії. Такі довгі ключові слова, як правило, не дають вам, ця система буде шукати от саме таке довге ключове слово, і в результаті ви не будете отримувати цієї важливої інформації, яка би вам допомагала би. Ви, як бачите, ця система дозволяє знайти науковців у своєму регіоні, у своїй галузі. Ця система дозволяє знайти статті, дисертації, книги, анотації по тій чи іншій тематиці, в процесі написання наукових текстів ви будете досить швидко знаходити інформацію, яка вас цікавить. Реєстрація на цьому сайті відбувається досить просто, як в принципі на всіх інших, як люба пошукова система, як люба соцмережа. Коректно вводити тут свою корпоративну скриньку, якщо ви працюєте в нас в університеті. Але в даному випадку, якщо мій приклад, то я спочатку був зареєструвався на gmailівську адресу. Коли були впроваджені корпоративна адреса в університеті, я через налаштування редагувати змінив, добавив ще свою корпоративну адресу і також додав код автора. Ви бачите внизу на фотографії є певний оцей багаточисловий код автора, про який ми будемо говорити трошки пізніше. Що ця система? Чим ще цікава ця система? От коли ми щороку подаємо рейтинг викладача, інколи там є така рубрика скільки цитувань, як обліковуються публікації автора. І безперечно в рубриці «Хореографія» або в рубриці «Танець», «Балет» ви можете, мистецтвознавство, можете помітити свій рейтинг.
як ви ідентифікуєтеся серед науковців, які мають публікації з вашої ж тематики, з вашої дотичності? Ну, це, напевно, такий трошки спортивний інтерес, комусь цікаво він, але знову ж таки, і от це така зацікавленість для молодих, кому це цікавлено буде знати, як вас оцінює система і на якому рейтингу ви знаходитесь в порівнянні з іншими науковцями. Але основна ціль, якщо ви пишете статтю, присвячену хореографії, активувавши ключове слово хореографія, ви побачите всіх науковців, які мають дотичні публікації у своєму доробку. Досить зручно знаходити тексти, вони всі, як правило, є активні. Ця рубрика має дві функції, коли текст то чи інше видання наукове має автоматично підключено до системи Google Академія, і ваш текст буде підтягуватися до вашої сторінки через ваше прізвище або код автора автоматично до вашого профілю, а також можна вносити вручну ваші публікації до цього профілю. Виникають трудності у молодих науковців, коли ви пробуєте реєструватися на цьому профілі, система показує, що у вас немає тексту публікації і вам не відкриває профіль. Лайфхак від людей, яким ми от аспірантами попередніх курсів робили. Я, як правило, радив підтягнути статтю будь-кого із науковців або однофамільців, або свого наукового керівника, щоб завершити процес реєстрування, а потім в ручному режимі виправити цю ситуацію, ввівши свої публікації або вилучивши статтю, яку ви просто прикріпили для свого профілю, для того, щоб система вас зареєструвала. Тобто ця система, як правило, вимагає вже наявність публікації, яка буде пройде і певний індекс у системі Google Академії. Ще раз, тобто можна трошки цю систему обхитрити, підтягнувши до свого профіля вже існуючий текст статті, але в ручному режимі не забути обов'язково відредагувати і вилучити цього автора. Також може трапитися ситуація, в мене була така ситуація, коли до мене доєднувалися в профіль автоматично однофамільці, навіть з таким самим ім'ям Олександр Плохотнюк. Тому раджу передивлятися публікації, які до вас до сторінки прикріпилися, бо це буде дещо некоректно щодо вас як науковця, коли у вас появиться чужий текст. До речі, оцей код автора дозволяє уникати такої ситуації. Так, чи переключилося? От якраз ми перейшли до реєстрації вас як науковців. Цей профіль Орсід, інколи говорять, зараз ми не зможемо подати жодної публікації, не маючи такого коду автору. Це унікальний ідентифікатор дослідників, який дозволяє ідентифікувати вас і вирішити проблему, якщо у вас є однофамілець. Ну, є прізвища, які, наприклад, є досить популярними. Ну, такі традиційні прізвища, як Боднар, так, для України. І ім'я з вашим прізвищем може попадатися дуже багато. І як вас ідентифікувати, бо є такі випадки, ви знаєте, що навіть підпадає на серед студентів є. На курсах однофамільці з прізвищем ім'я одинакові, і причому на трьох курсах таке є. Ну, добре, що по батькові різне. Тоді ми їх можемо ідентифікувати. Тут ця система дає можливість це обов'язково мати свій персональний код, який не дозволить однофамільців спідставити з вашими напрацюваннями і у пошуковій системі. Згідно цього коду ви будете
як особистість, окремий науковець, і не буде цієї ситуації плутанини, коли однофамільці попадають в однаковий перелік. Система дуже легка, швидка в реєстрації, дуже зручно вирішує проблему ідентифікації дослідника. Тут так само ви можете в ручному режимі свій профіль редагувати, розмістити біографію про себе, розмістити свій профіль. В даному випадку я розміщував профіль на сторінку кафедри викладача. Ви можете так само включити ключові слова. Ключові слова подаємо, раджу подавати українською мовою, англійською мовою, коротка біографія. І знову ж таки, ця система дозволяє після активування, коли статті будуть вам підключатися автоматично або в ручному режимі, ввести свій перелік статей, які у вас є. Бо, в принципі, кожна ця система дозволить науковцям, вашим колегам швидко ознайомитися з вашими напрацюваннями, які дозволить у майбутньому вже працювати. Унікальна система високорейтингових журналів, і ми про це говоримо, це, наприклад, система Web of Science. Журнали, які ідентифікуються і мають оцей код, після вашої публікації, як правило, в цій системі появляється і ваша стаття. У мене є профіль, був дуже легко зареєстрований завдяки корпоративному емейлу. Не міг я зареєструвати як gmail-ський емейл, але стаття, моя, в мене тільки, на жаль, поки що одна стаття, вона не підтягнулася. І раджу вам також вести емейл, той, коли ви подавали статтю, можливо, ви вказували інший емейл. На час я вказав ще в ручному режимі додатковий емейл gmail-овський, і автоматично стаття, яка була вже в цій системі, мені підтягнулася у мій профіль. Ця система дуже тісно пов'язана, як ви бачите, з системою ORCID. Також автоматично визначає рейтинг науковця, різні індекси цитованості, дозволяє знаходити публікації з потрібною вам тематикою. Відповідно, тут і відбувається рейтинг вашої статті, відбувається і рецензування вашої статті в цій пошуковій системі. Ці всі системи, до речі, ще дозволяють вам у майбутньому дуже швидко сформувати свій список публікацій. Система Scopus, це так само, вона формується, в принципі, для науковця, автора автоматично. Єдине, що, як правило, треба мати як мінімум 2-3 публікації в системі Scopus, тоді профіль буде створений вам автоматично цією пошуковою базою, високорейтинговою базою журналів, які проіндексовані в системі. Забезпечує прив'язку автора до наукових праць. Якщо ви опублікували статтю у співавторстві, то також будуть і ваші співавтори підтягнуті. Забезпечує приналежність ідентифікації автора до основного місця праці. І, безперечно, що це є хороша пошукова база для тих чи інших досягнень. Наш університет має можливість надати нашим науковцям скористатися цією пошуковою базою. Проаналізуйте основну сторінку університету, і ви зрозумієте, наскільки це є зручно. Знати тенденції розвитку вашої галузі, спеціальності у міжнародному контексті. На жаль, дуже мало є
наукових видань Web of Science і Scopus, які будуть присвячені гуманітарних наукам, і ще менше буде арт мистецтву, і ще менше ті, які мають спеціальність хореографія. Це поки що є проблема для всіх гуманітарних і мистецьких спеціальностей. Академія – це теж одна із соціальних мереж для співпраці вчених. Вона відкрита зовсім недавно, 2008 рік. Тут понад 80 мільйонів чи там 70 мільйонів дослідників. Цікава вона тим, що дозволяє ділитися інформацією, текстами, досліджує цитування, розвиток вашого наукового середовища. Ідентифікуються тут статті за допомогою вашого імені і ключових статей. Так само раджу вам реєструвати дану свою сторінку через корпоративний емейл. Якщо вона у вас є зареєстрована на якусь іншу адресу, то ви можете в ручному режимі оновити цю сторінку і відповідно ввести свою корпоративну адресу. Даний профіль дозволяє вам, підтягується до даного профілю PDF-формати ваших текстів. Науковець, і ви як науковець можете досить швидко знайти потрібні тексти для опрацювання у своїх досліджень, вивчити ситуацію для себе як науковця. Ще одна мережа, яку в принципі не є обов'язкова, але цікава, і на курсах вдосконалення викладацької майстерності, які організовує наш університет, і які, якщо не помиляюся, будуть організовані цього року вже в четверте, говорилося про цю мережу для ділового спілкування. Цікава мережа, бо якщо, в принципі, я помітив таку річ, що ну, в даному випадку, як представник міжнародної організації ЮНЕСКО «Ради танцю», на Фейсбуці вона не дуже представлена, ця мережа, а от організація. А от саме в цій мережі, через представниками, колегами Міжнародної ради танцю ЮНЕСКО, досить швидко знаходиться пошук, комунікація. Ця мережа цікава тим, що тут можна знайти і певні вакансії для роботи, запропонувати свої вакансії, якщо у вас є, знайти контакти з колегами у вашому цікавому пошуку, мається на увазі зацікавленому науковому розвитку. Попри те, що тут можна і вказати особисту інформацію, сімейний стан, якісь інші речі, але ця мережа, на відміну від Фейсбуку, цікава тим, що вона дійсно покликана для ділового спілкування і знаходження міжнародних контактів у відповідно до ваших зацікавлень. Дякую. На цьому я буду дещо припиняти презентацію і з вашого дозволу перейду вже безпосередньо на сторінку свого профілю і проговоримо саме, як оці всі системи діють вживу. Так, чи бачите, зараз мені підказуєте, бачите мій профіль на сторінці факультету? Бачимо. Так, так. Так, і ці всі покликання, які ми з вами проговорили, от, наприклад, якщо вони є активні, так, чи переключаю, воно трошки завантажується, чи переключило вам на YouTube канал? Так, трошки. Так. Бачите. Так. В даному випадку ви можете прослухати будь-яку унікальну лекцію, яка в нас була, і ця лекція тривала понад 3 години по грузинському танцю. Провела її балетмейстер-репетитор грузинського колективу, і вона була цікава тим, що саме детально приклада з кожному танцю проаналізувала грузинський фольклор,
і на саме на прикладах ансамблю Сухішвілі або інших провідних колективів Грузії з демонстрацією цих номерів і окресленням специфіки, як ці номери створювалися, що було важливим при створенні цих номерів. Також безперечно, що звертаюся до профіля автора, і це є одна із вимог університету, що кожен науковець-аспірант повинен мати ось цей профіль автора. Ви бачите, це от тут є підтверджена моя електронна домашня сторінка, адреса є, мій код, зазначено рубрики, яких є пошуки, і от зайшовши на рубрику хореографія, бачу всіх науковців, які пишуть публікації у цій спеціальності, і от ви можете вже їх аналізувати відповідно до свого зацікавлення. Зайшовши на сторінку того чи іншого науковця, от ви бачите, наприклад, фізичне виховання, фітнес, хореографія, аеробіка, але все-таки, попри все інше, є рубрики з тою спеціальністю, які навчальний є цікавим для того чи іншого науковця. Якщо ще раз вернемося до цієї сторінки, зупинюся більш детально щодо можливостей реєстрації. Як ви бачите, такий олівчик, який дозволяє провести редагування профілю і змінити налаштування, які вам потрібно. Ну, прізвище, ім'я, місце праці, сфери пошуків, які є. Раджу, знову ж таки, зазначати сфери пошуків дуже короткими лаконічними словами, які дозволять максимально швидко знаходити вашу публікацію або публікації науковців. В нашому випадку це хореографія, танець, може бути народний танець, але з досвіду бачу, що все-таки по нашій спеціальності логічно зазначати хореографія. Найбільше науковців зазначають саме такі рубриці. Ці зміни після коригування ви носите. Також є ось таке знак плюс, за допомогою якого ви можете додати статті, які вже або є в системі, і ви можете побачити, що ця стаття ваша, і от ви, наприклад, в даному випадку бачите, от є в мене активна стаття, яку можна додати для свого профілю. Система сама знайшла її, але в даному випадку вона вже є в мене в профілі. Або ж додати статтю вручну. Тут додаються як окремі публікації в журналах, публікації у матеріалах конференції, монографії або колективні монографії, праці, патенти і інші рубрики, які ви вважаєте за потрібним додати для своєї сторінки. Відповідно, ви тут можете і так само редагувати вже публікації, які були. Ви в даному випадку бачите публікації, і якщо ми перейдемо на ту чи іншу публікацію, то ми можемо і перейти на сторінку, де ця публікація опублікована, і переглянути, от ви бачите, збоку вже завантажився той чи інший текст з публікації, яка була в мене на сторінці. Також код автора. Переходимо на сторінку код автора, як я вже вам показую її. Оцей код автора зараз є обов'язковим для кожного науковця. Ми не можемо, журнали, фахові видання не приймають публікацій, якщо немає кода автора. І за кодом автора можна досить швидко знайти публікації в своїй публікації, якщо так склалося, чи то чи система злетіла,
чи список публікацій у вас втратився? Ну, а зараз була така ситуація, що людям треба було терміново виїхати з населеного пункту, і не завжди була можливість взяти все, що ви збирали протягом життя. Оцей код автора дозволяє зараз активувати і зберегти свої напрацювання, які у вас були. Якщо ви то, що я вам говорив, ви бачите, у мене тут є зазначено дві електронні скриньки, бо код автора я робив ще до введення корпоративної скриньки, але попри все інше, можна ввести дві електронні скриньки для того, щоб ми могли підтягнути через емейл свої публікації. Ну, як ви бачили, зараз я через покликання, знову ж таки, любий науковець може перейти на мій профіль викладача кафедри режисури та хореографії. Профіль Web of Science, який я розповідав і розказував. Реєстрація відбулася протягом 3 хвилин, завдяки тому, що вже були публікації, відповідно, внесені самою мережею. І в даному випадку стаття була підтягнута, мені треба було тільки активувати цей профіль. Профіль Scopus, як я говорив, він діє трошки складніше, там треба мати, як профіль науковця створюється після публікування і рейтингування ваших праць, як мінімум 3. Тому там дещо буде інша ситуація. Так, профіль академії. От, знову ж таки, ви бачите профіль, і якщо в даному випадку мене зацікавила стаття, то я можу, так, вікно спливає, але повністю текст статті у PDF-форматі є підтягнутий до цієї мережі, і вже колега ваш може знайти ваше напрацювання, а ви як молодий науковець або людина, яка зацікавлена в тій чи іншій темі, можете знати, на якому рівні вже висвітлена ваша тема. Розглядаємо обов'язкову рубрику на сторінці – це публікації. Згідно рекомендацій університету, публікації на профілі викладача повинні містити бібліографічний опис і активне покликання на вашу публікацію. В даному випадку, оскільки ми проводили цей відеолекторій, я так само кожну лекцію вніс у свій перелік публікацій для того, щоб зацікавлені особи могли з легкістю знайти і прослухати дану лекцію. І раджу студентам інколи те чи інше питання прослухати у цій лекції. Також можна робити рубрики монографії, якщо є, статті або тези конференції. Виходить інколи така ситуація, що не завжди журнал або наукове видання має електронну версію, або ще на той час, коли ви публікувалися, не було цієї електронної версії. Тоді можна зісканувати текст публікації і прикріпити PDF-формат, от, наприклад, як в даному випадку прикріплені PDF-формати до, от в цьому випадку, ви бачите, це просто прикріплений PDF-формат. Якщо є електронна адреса на видання, то тоді відкривається автоматично видання «Молодий вчений» з текстом публікації, який був опублікований у цьому виданні. Рекомендується мати, як правило, від аспіранту, асистент, ну, асистенту 5 публікацій, аспірант по мірі напрацювання тексту подає ці публікації, і, відповідно, ці публікації мають бути розміщені на сторінці кафедри. Також раджу слідкувати за матеріалами, які є прикріплені на сторінці. От, наприклад, та ж наша рубрика дослідження, тут є і матеріали по конференціях, які проведені кафедрою,
інформація, інформаційні листи про майбутні конференції, які проводяться, наукова тематика кафедри, бо наші дослідження здійснюються в рамках робочої теми кафедри, яка виконується, ви бачите реєстраційний номер і сама назва теми, і описане коротко наукове спрямування, мета дослідження. Звертаю увагу на цю інформацію і також ще хочу закцентувати увагу про те, що ці курси ваші, які прикріплені, от ви бачите навчальні курси, для студентів зручно зайти в цю рубрику на кафедру або в рубрику навчання, де вони відповідно до своєї спеціальності побачать свій навчальний план і вже буде окреслені форми контролю. Зайшовши на ту чи іншу навчальну дисципліну, ви зразу будете бачити відповідальних викладачів, перепрошую, що так говорю, або науковців, які забезпечують викладання тої чи іншої дисципліни. Так, зараз шукаю, перепрошую, дисципліну, яку я забезпечую, щоб не було. Так, шостий семестр. Методика роботи з хореографічним колективом. От навчальний курс, який я забезпечую зараз у цьому семестрі, і ви бачите короткий навчальний план до даної дисципліни, опис курсу, опис літератури. Ні в якому разі зараз ми не розміщуємо в описі літератури російськомовні джерела. І слідкуємо за тим, щоб в нас були праці, які актуальні за останні 5 років. І бажано, дуже бажано мати власні напрацювання, які розкривають або посилюють навчальний матеріал по даному курсу, який ви забезпечуєте. Відповідно, можливі і видання старшого періоду, якщо це є дуже ключові видання, або не перевидавалися в іншому випадку. В даному випадку є от такі праці Березова методика роботи з дошкільнятами. Ця праця видана була ще в 80-х роках, але попри інше вона досить фундаментальна. І є нові праці, які видані от 2006 рік, і є праці, які видавалися 2009 рік. Є праця 2014 року, тобто цілком ви можете аргументувати, чому ті чи інші праці є у цьому списку. Чому ми їх зазначаємо інколи старі джерела, бо наші бібліотеки не завжди мають надходження нових видань, а оці праці, які були видані раніше, у бібліотеках є. І студенту це полегшує пошук навчальних посібників у бібліотеках, наприклад, у Львівській обласній бібліотеці, або бібліотеці Львівського університету, або бібліотеці Стефаника. Також ви бачите необхідні матеріали – це силабус даної програми, навчальна програма і матеріали для підготовки до заліку. Це ті речі, які вже на початку вивчення курсу студенту дозволять ознайомитися з наповненням дисципліни і орієнтуватися, що буде відбуватися. Тобто, знову ж таки, студент може зайти в рубрику навчання і побачити свої курси, або зайти в рубрику навчальні курси, які є на сторінці кафедри, які розписані по курсах, побачити, або знову ж таки, зайшовши на сторінку прізвищем викладача, знайти курс, який викладач забезпечує, і знайти ту саму дисципліну. От ви бачите, воно все дуже активно, зручно відкривається, і можна дуже швидко знайти свою необхідну інформацію. Це потрібно не тільки як науковець, це потрібно не тільки як викладач, це потрібно для самодисципліни. Сформувавши раз свій список публікацій, вам буде дуже легко при роботі написанні тексту використати, зайшовши на сторінку, зразу знайти свою публікацію,
не шукати в комп'ютері, в файлах, в ноутбуках, на флешках, вона зразу буде у вас на профілі. Також ця інформація потрібна в часі перевірок, які здійснюються, моніторинг сторінок або здійснення освітнього процесу. Це Центр забезпечення якості освіти Львівського університету, це різноманітні рейтинги вищих навчальних закладів. Ви знаєте, що у нас університет досить гарно представлений у цих рейтингах. І це також є і в часі проходження акредитації, це вже говорю як експерт, коли проходиться і в заклад, освітня програма в часі акредитації, ми експерти активно моніторимо наповнення сторінок і доступ до публічної інформації, яка є необхідна для здобувачів вищої освіти. На цьому я лекцію буду завершувати. Якщо у вас є запитання до мене, я з задоволенням спробую, наскільки володію інформацією, дати ці відповіді. Якщо будуть якісь потрібні консультації, ми можемо організувати наступні семінари, бо по більш глибокому вивченні того чи іншої системи. Ну, наприклад, щодо наповнення навчального курсу системи Moodle, то краще буде запросити фахівця з нашого університету, який нам прочитає цю лекцію до наповнення системи Moodle. Тут, бо я теж її вивчаю і теж кожен раз в мене виникають питання. Будь ласка, колеги, але я з вашого дозволу зупиню запис.